тебя ничего не пожалею, только покажи, где подснежники нашла. Ну, идем, показывай. Простите, не могу я вашу просьбу исполнить. Нельзя мне. Просьбу? Это не просьба, а приказание. Ні ця вереда, ні корислива мачуха не зважали на закони природи, а сьогоднішні кориснолюбці, примхливі принцеси та їхні шанувальники не зважають на юридичні закони, продаючи та купуючи пучачок первоцвітів, а вони занесені до Червоної книги України, що весни нагадують екологи. Серед червонокнижних видів первоцвітів на Хмельниччині зростають підсніжник звичайний, шафран гейфелів, цибуля медвежа. Сон-трава велика, сон-трава чорніюча. Та на наших ринках в першу чергу торгують первоцвітами, коли на Хмельниччині вони ще не цвітуть. Тобто їх завозять до нас перед святами, такими як День Святого Валентина, 8 березня. Ці рослини завозять, як правило, з Карпат, з Криму. Бізнес, очевидно, прибутковий, якщо такий ніжний товар доводиться доставляти на великі відстані. Хоча упродовж кількох років поспіль на Хмельниччині відбуваються спеціальні акції правоохоронців, покликані попередити і викорінити такий незаконний гешефт. І ця весна не виняток. Завданням даної профілактичних заходів є виявлення фактів незаконного розповсюдження і продажу рослин, які занесені в Червону книгу, і діяльність щодо торгівельних даних рослин заборонена законом. З цією метою регулярно здійснюються рейди, так, в основному по таких місцях торговлі, як от вулиця Проскурівська, бо там здійснюється торговля і хаотична цвітами, стихійно, так сказати, в переходах, там, де спеціалізовані, виходить, бутіки по продажу квітів, щоб даних фактів виявлено не було. За період операції, починаючи з 26 лютого, було складено працівниками центрального відділу 5 адміністративних протоколів, тобто виявлено 5 фактів реалізації даних квітів. В основному це йдуть підсніжники. Ну, може ще бути карпатський пролісок, там, колокольчик, як його називають, народіна. Одначе екологічна культура і тих, хто продає, і тих, хто купує, невисокого рівня. Таким чином, якщо такий бізнес не буде припинено, то наші діти знатимуть про первоцвіти лише з казки про 12 місяців. Бо саме через масове їх збирання щовесни для подальшого продажу скорочує в Україні природний ареал поширення рослини. Такі темпи можуть призвести до того, що підсніжник – символ надії – просто зникне з наших лісів.